У Луганську напередодні штурмували ОДА. Події розвивалися стрімко. Спочатку в центрі міста на площі імені Героїв Великої Вітчизняної війни зібрався багатотисячний проросійський мітинг. У цей же час на протилежному боці площі біля пам'ятника Шевченку люди вийшли на антивоєнну акцію. Між опонентами щинилася бійка. Оскільки учасників антивоєнного мітингу було в рази менше, люди змушені були сховатися в будівлі обладміністрації. Тоді проросійські активісти розбили двері та вікна і вдерли в кабінет губернатора. Самого Михайла Болоцьких буквально витягли на площу і змусили написати заяву про відставку. Тут же було оголошено про проведення обласного референдуму з питань федералізації, як і кримський, він запланований на 16 березня. Пізніше голова Луганської облдержадміністрації Михайло Болоцьких офіційно спростував інформацію про свою відставку. Про це повідомили у прес-службі Луганської ОДА. Повноваження губернатора він склав під тиском, адже була загроза від сепаратистів фізичної розправи над жінками і дітьми, що перебували в будівлі адміністрації. Тому заяву він називає нечинною і продовжує працювати. Тим часом за фактом захоплення Луганської ОДА відкрили кримінальне провадження.